Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні, по суті, ми говоримо з директором департаменту екології та охорони природних ресурсів Ігорем Кривозубом. Ігор Володимирович, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що у вас змінилось в департаменті? Які успіхи, які зміни, які новації, як реалізуються програми на даний час? Що змінилося? Прирост по природно-заповідному фонду майже на 1800 гектарів. Це створено нових 6 об'єктів природно-заповідного фонду. Деякі з них – це гідрологічні заказники, в тому числі і є і лісового фонду. Що ще змінилося? Виділені кошти на роботу, зв'язану з підготовкою технічної документації по прибережно-захисної смуги річки Сейм в межах ландшафтного парку «Сеймський». До речі, по ландшафтному парку Сеймському ми продовжуємо розвивати сам комунальний заклад. В цьому році вже придбані для туристів надання послуг байдарки, надувні човни, велосипеди і вже, мабуть, навіть проведені пару маршрутів, наскільки я знаю. Це в рамках цієї програми, так? Так, да, це в рамках програми охорони природного навколишнього середовища. Це ми виконуємо ті завдання, які для себе були поставлені, ми їх виконуємо. Які ще у нас на сьогоднішній момент виконання? Ну, це загальна робота, тож зв'язана з підготовкою матеріалу для підприємств, СЕО і для наших організацій – це стратегія екологічної оцінки впливу на довкілля, надання дозволів, тобто рутинна робота, яка є стосовно екологічних проблем на території нашого регіону. Ну, взагалі, якщо говорити про екологічні проблеми, то які ж вони у нас на Сумщині? Напевно, як і по всій Україні, але взагалі, чим ми відрізняємося від інших регіонів? Чим ми відрізняємося від інших регіонів? Я не можу сказати, що вони чимось дуже відрізняємося. Напевно, навіть ми виглядаємо по деяким показникам майже в кращому вигляді. Це і стосовно самої території природно-заповідного фонду. Я не можу сказати, що у нас дуже така катастрофічна ситуація з вибросами промислових підприємств. Чому? Тому що сьогодні Хімпром працює на пів своєї потужності, СНПО теж працює на пів потужності, а може навіть і менше. От ті підприємства, які були утворювачем відходів, практично скоротили виброси за рахунок того, що і зменшили об'єми виробництва. По більшій часті ці всі підприємства знаходяться в Шостівському районі, в місті Шостка, трошки в Охтирці. Так що екологічна складова у нас деякі краще. Ми не виглядаємо лучше порівняння з іншими областями і по залісненню території, по малим і середнім річкам. Тобто у нас є вже і збільшення по залісненню, при всьому при тому, що і треба дати должне, наші лісівники і виконують свої об'єми по заготовкам лісу, але в той же час вони і відтворюють ліс. Тобто тут є і задоволення якесь, але в той же час є і турботи, які виникають стосовно того, що ви самі бачите, що практично зникають малі річки. Висихають, так? Да, висихають, пересихають, зникають. Вже є проблеми по нашим середнім. Проблеми по нашим середнім і великим річкам, спад води дуже великий. Я на прошлому тижні був на півночі нашої області, в Деснянсько-Старогуцькому національному парку.
Дійсно є проблема. Я був на сіму, я був на селі. Спад води дуже великий. Захаращеність водяними рослинами, дуже велике накопичення водяного гріха, що зменшують і насиченість кислородом, і подвіжність, і зменшення течії, швидкості течії. Проблеми в межах ландшафтного парку Сеймський дуже мене турбують. Розпахані поймові луга, розпахана прибережна захисна смуга. Є обвали по деяким берегам, ну а за цим стоїть і замулення радників, які дають приріст по воді. Проблеми по обслугу, ви бачите, самі здесь вони так, є. Так, от багато зараз питання. Купатися безпечно чи небезпечно? Адже спеціалісти виявили в річці Сумки, там, котра впадає в псел, що показники перевищили допустимі норми в кілька разів. Але все рівно люди продовжують купатися. То на свій страх і ризик, будемо так же, відповідальність бере на себе та людина, яка не слухає рекомендації, які дає Держпродспоживслужба. На сьогоднішній момент потрібно в першу чергу боротися з самою проблемою, з-за чого відбуваються такі речі, зв'язані з великою концентрацією і біологічних складових, і хімічних складових збільшення в прісній воді. Це зброси ЕДС, зброси підприємств міста, малих, великих. Це смив лінньовок. Тобто, от ці проблеми з доочисткою, первична доочистка. А хто взагалі повинен займатися очисткою річок? І які заходи для цього передбачені? По-перше, для того, щоб провести очищення річок, потрібно мати ще наукове обґрунтування, яким чином це робити. Які наслідки будуть після того, як проведення тої очистки. Це по-перше. По-друге, є на території Сумської області офіс, регіональний офіс водних ресурсів. Вони мали би займатися цим питанням, або підприємства. Господарські підприємства, які мають спеціальні дозволи на роботу з водою, на укріплення берегової смуги та інше. Хто цим займається? Ну, я вам хочу сказати, це дуже складний процес отримання дозволів на таку роботу. По-перше, у нас на сьогоднішній день, то, що касається псла, немає наукового обґрунтування. Угу. Так же, як немає наукового обґрунтування і по Ворсклі, і по Сійму, і по Сулі, і по Десні. Тобто ні одна із крупних річок сьогодні не має наукового обґрунтування по розчистці. Зброси і заноси малих річок в середні річки, да, там Сулка, Стрілка. Ми приносимо шкоду в першу чергу ми самі. Потім возмущаємося, шукаємо винного, звичайно винного в обличчі або міської ради, або обласної державної адміністрації. Ну так, основними забрудниками є не тільки так підприємства, але й самі жителі Сумщини. Озброєний, значить, попереджений. В цих же підприємствах працюють ті ж жителі Сум, які могли би сказати там і керівнику підприємства, слухай, що ти робиш. Мені радує те, що от крупний новий сьогодні інвестори, які входять на територію міста, наскільки я знаю, та ж мануфактура, лавіна і так далі, люди приходять, вони в своїх проєктах при будівництві одразу закладують доочистку, первічну доочистку і вже збрасують в наші локальні сіті, каналізаційні сіті, вже напівочищену воду, знімають нагрузку з водоканалу, ну і, звісно, таким чином економлять гроші, оплату за послуги збросу каналізаційних стоків. Ну, тобто, зекономлені гроші, зароблені гроші.
В той же час деякі підприємства навпаки, да, добрався до каналізації, ну, там і трава не росте. Ну, все це, оказується, в итоге в Псле, в якій ми купаємося, це КНС, який знаходиться без доочистки, прямой сброс і так далі. Вот слишком, наверное, маленькие штрафные санкции за нанесение экологичной шкоды. В странах Европы и даже в той же нашей соседке Беларуси это дуже великие штрафы. И відповідальність дуже велика, вплоть до кримінальної відповідальності. Ну, тому там є і порядок, якщо говорити, так? Ну, тобто все відбувається так. Сказали, проінформували, а там люди самі вирішують, купатися чи не купатися. Тому заходів, в принципі, ніяких і немає, так? Радує те, що є люди, які з порозумінням до цього відносяться. Сьогодні громадянські об'єднання, які займаються в тому же і очищенням прибережної захисної смуги того ж Псла, той же Сули, того же Сейма. Оце радує, що люди гуртуються вокруг таких речей. Ну, в той же час не кожна людина, яка відпочила на березі, прибрала за собою сміття. Воно касається усіх, починаючи з вибросів в повітря і збросів стоків в воду, в річки, особливо пресноводні, вот, і загрязнення, забруднення землі і так далі. Це касається як простого громадянина, так і міністра, так і президента, так кого би то ні було. Ми живемо всі на цій, бо нам дана землі, і нам самим за нею потрібно ухажувати. Ну, знаєте, як у якої хазяйки, так у кого прибрано в хаті, у кого ні. Ніхто ж нікого не буде заставляти, ніхто ж не прийде, не буде за кимось прибирати. Тобто це повинно прийти в сознання. Через, ви знаєте, потрібно, мабуть, та не потрібно, ми виділяємо якісь кошти, які у нас є, на проведення робіт, пов'язаних з інформуванням. От, просвітницька робота. Просвітницька робота. От, якщо згадати дітей, так, от нещодавно у вас був конкурс, і ви проводили просвітницьку роботу серед дітей. Ви знаєте, мені дуже хочеться, я дуже хочеться піти по прикладу воєнної адміністрації міста Донецька, знаходясь в таких важких умовах, вони все одно знайшли можливість видати два підручника для перших, других, третіх, четвертих класів стосовно поводження екологічних підручників, стосовно поводження як з природою. Вони в такій вигровій формі надають роз'яснення, привчають к роздільному збору сміття, поводження себе на природі, на воді і тому подобне. З великим би удовольствием розробили аналогічний проєкт би з департаментом освіти і впровадили. Ну, думаю, на слідуючий рік обов'язково ми до цього підійдемо, наберемо матеріалу достатньо для того, щоб показати і саму нашу область. Радує те, що депутати обласного совету йдуть нам на зустріч стосовно той же роботи, що відтворюється друге видання атласу природно-заповідного фонду Сумської області. Буде видання, навіть до кінця року буде зроблено таке красочне, таке яскраве видання, яке розказує про наш заповідний фонд, про нашу флору, про нашу фауну. Ну, в такому плані. Але у вас був і конкурс серед дітей, так? Ну, ми їх регулярно проводимо, деякі і освітлюємо. Діти розуміються, що потрібно жити в гармонії з природою. У них багато було креативних ідей. Як взагалі часто ви проводите сказати, такі конкурси? Дають ли вони результати? 2-3 рази в рік це обов'язково, вони продають. Звісно, дають. Деякі речі, які по відтворенню дітей вони вражають. Іноді навіть нас вражають. Людей, які вже не один рік працюють в напрямку екології. Там дійсно у наших дітей креативне мислення і бачення середи, яка нас всіх окружає.
Тобто можна взяти ідею, так, дітей і реалізувати. І ідею, так, да, і можна реалізувати. Ну, діти самі їх виплачають, реалізують. Це виготовлення на якийсь саморобок. І навіть такі є речі, там, тарбинок і тому подобне. Які, це креативні речі. Просто немає зразків, я би показав. Ну, а в цьому році взагалі які заходи були проведені задля збереження довкілля? Які от самі такі масштабні? Самі масштабні, к сожалению, у нас не вийшло провести. Ми хотіли провести велику масштабну захід поводження з відходами. Ну, на сьогоднішній день цей захід дороговартісний. І, мабуть, ми, скоріше всього, перенесемо на другий рік, на слідуючий рік. І ми не встигали провести його, навіть якщо б підтримали депутати і надали б нам фінансування, ми б в рамках часу підготовки самого заходу не встигли б його підготувати. Це, ну, креативний захід поводження з відходами. Вже такий проходив в минулому році? Ні, так, ні? Це наші сумські креативщики виносили на розгляд. Ні, такого ще не було взагалі в Україні. А взагалі яка у нас ситуація з відходами та хімічними речовинами? Скільки вже накопичилось у нас на Сумщині? Я вам хочу сказати, не дуже багато. У нас є деякі райони, які вільні взагалі від хімічних відходів. Є ті, в яких перезатарені в спеціалізовану тару. Практично, ну, будемо так же, що вони знаходяться на тимчасовому зберіганні, але вони, будемо так, вилучені із середи, окружаючої середи. Тобто не наносять шкоди. А взагалі у нас залишається ще 556 тонн. Ну, таких відходів. Але ви проводили роботи, Да, левова частка яких вже перезатарені. Ми перезатарили відходи по Роменському району, по Ліпо-Долинському, по Ахтирському. В цьому году продовжимо проводити, я думаю, в найближчий час по Лебединському району. От, трошечки. Ну, в такому... Ви їх перезатарюєте в герметичну тару? Не просто герметична, це спеціалізована тара, яка відповідає міжнародним сертифікатам і нормам, і в тому числі може використовуватися для транскордонних операцій. Тобто в зв'язку з виходом змін до пункту 11 постанови Кабінету міністра поводження з відходами відкрилась можливість проведення транскордону. Ну, в зв'язку з тим, що на території України поки немає підприємств, які би могли здійснювати таку роботу по вивезенню за кордон України цих відходів, ми поки тільки готуємо, намагаємося підготувати, щоб на момент наявності таких підприємств, які мають ліцензії на виконання таких робіт, у нас була вже перезатарена тара. Це зменшить витрати на перезатарення, погрузку і транспортировку. Останеться тільки погрузка, транспортировка. І, ну, і знешкодження, відповідно.